Учні 10-х класів прийшли на перший урок «Захист вітчизни» в Академію прикордонної служби. Денис Мельницький з 20-ї школи мріє стати курсантом цього військового вишу. Тому, каже, його цікавить тут усе. Я би хотів теж поступити, прагну до цього. Там, оце всякі полігони, типу, різні виїжджання кудись там. Мультимедійна система, каже товариш Дениса, нагадує комп'ютерну гру, в яку хлопці грали не раз, але взяти до рук справжню зброю – зовсім інші відчуття, каже Максим Грабчук. Віртуальні ігри – це коли ти тримаєш зброю в руках, зовсім інші відчуття. Віддача зброї – це все. Мультимедійна система, пояснює полковник Андрій Плеханов, знахідка для військових. Тир дозволяє моделювати ситуації, стріляти з місця в нерухому чи рухому мішень, влучати у ціль зі зміною положення стрільця чи мішені, з переміщенням осіб, працювати в складі підрозділу. І все це наполовину віртуально. Бо стріляють тут із пістолетів українського виробництва, котрі звуться у прикордонників гумострілами. Та головне, каже полковник Андрій Плеханов, стрільці відпрацьовують тут правомірність застосування зброї. Мета застосування цього тиру полягає в навчанні слухачів академії застосуванню зброї в різних умовах та в різних тактичних при виконанні різних тактичних завдань. Тому і полягає суть використання тиру, що не просто мішенева обстановка, яка рухається, падає, а безпосередньо прикордонник приймає рішення стосовно правомірності застосування зброї, фізичної сили або спеціальних засобів. Інтерактивний тир, вважає підполковник Олег Кустинський, винахід саме на часі. В сучасних умовах, коли у нас дійсно на даний момент немає заводів щодо виготовлення боєприпасів, то він нам економить дуже великі кошти. Мультимедійний тир купили за кошти з міської казни. Коштує він 400 тисяч гривень. І таких систем, каже ректор академії Олег Шинкарук, в українській Держприкордонслужбі є всього три. На новому обладнанні регулярно вправлятимуться в стрільбі курсанти і офіцери академії та періодично допризовники. Для них у травні планують провести військово-патріотичні збори на базі навчального закладу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.